Учасниці фрік-кабаре «Duck Daughters» виступатимуть сьогодні у Чернівцях. На прес-конференції артистки розповіли про творчість, Майдан та власну громадянську позицію. Кажуть, події, що відбувались на головній площі країни, відбились у їхній творчості. Тепер, гастролюючи містами, дівчата доносять до слухачів те, що зрозуміли там. Найцінніше, окрім досвіду Майдану, було що? Це був ця колосальна енергія об'єднання всіх, так? Незалежно від того, якого вони віку, статі, чим вони займаються, і з якого вони регіону України походять. І так само ця енергія визволення. За словами учасниць гурту, по всій Україні їх зустрічають однаково привітно, бо кожного їхнього прихильника об'єднує любов до держави та почуття патріотизму. Зараз вони виступатимуть на Західній Україні. Спершу був Львів, тепер Чернівці, потім Тернопіль та Івано-Франківськ. У Чернівцях учасниці гурту представлять 4 нові композиції, дві з яких містять елементи західного фольклору. Артистки зізнаються, раніше виступали і в Росії. Однак, зважаючи на останні події, відмовляються туди їхати. Ми зараз вирішили не їздити, відмовлятися, тому що це досить складно психологічно і якось не відповідає взагалі реальності. Якби зараз брати і їздити на грубо кажучи, так, до ворога. За словами дівчат, їхня творчість потрібніша тут, бо саме завдяки мистецтву об'єднується нація. На їхню думку, українці повинні й надалі будувати культурно-мистецькі стосунки та обмінюватись досвідом, бо так будується міцна держава. Іван Бучелинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.